Прибережні квартали Проскурова, обмежені Соборною, Купецькою, Дворянською та Набережною вулицями, були містом у місті, юрмищем кособоких і старезних будиночків, у середовищі яких могла вивищуватися двоповерхова будівля, а тоді знову тяглися обдерті мазанки. Тут мешкали найбідніші євреї, які, однак, активно займалися дрібною торгівлею, візництвом, ремісництвом і почувалися однією родиною із сотнями дітей і родичів. Протягом 2 годин у книгарні хмельничани просто читали. Усі зібралися, аби підтримати міжнародну акцію до Дня читання вголос. Завітав і містянин Юрій Даценко. Він зачитує свій улюблений уривок із власної книги «Пастка для різника». Кажеться, розповідь про проскурівських євреїв. Тому що це уривок про єврейські квартали Проскурова. І я навіть коли писав цей уривок, я просто уявляв собі всю цю картинку. І ми звикли до того, що ми дуже любимо євреїв-одеситів. Ми полюбляємо ці маленькі дворики, ми полюбляємо цей гвалт, ці анекдоти про євреїв-одеситів. Але я з впевненістю стверджую, що у Проскурові діялося все абсолютно те саме. Далі Гаррі Гаррісон «Народження сталевого щура». Це улюблена дитяча книга Руслана Юшкевича. Тому і обрав її для читання вголос. Каже, приємно вражений, що вона доступна українською. Я його дуже зачитувався ним в дитинстві, саме цим автором. Але тоді книжки видавалися більш російською мовою. Для мене було незвично побачити, по-перше, те, що воно видано, це є видання українською. І стало цікаво послухати самого для самого себе, як він звучить саме нашою рідною мовою. Міжнародний день читання вголос підтримує понад 170 країн. Таку ніби звичайну дитячу забавку вважають навіть корисною. Адже читання наповнює словниковий запас, розвиває візуальне і слухове сприйняття та робить людей щасливішими. 11 років тому вирішили люди ініціювати такий проект, щоб тим самим підтримати книгу, книгочитання публічно, тобто коли одна людина збирає аудиторію і може їм зачитати якусь книгу, якийсь твір будь-якого автора, таким чином привабити їх до читання і познайомити з конкретним автором. Організатори додають, акція схожа на посібник із порадами, що прочитати далі, адже учасники обирають лише найсоковитіші уривки. В цьому, власне, напевно, і суть цього перформансу, марафону, щоб люди замислювалися над цими маленькими ескізами книжок і передавали цю естафету іншим, щоб дізнатися, що на полицях чекає ще. Оксана Медведєва, Павло Євтемій. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.